Від початку грудня тут, у підвальному приміщенні хостелу в селі Ружичанка, вимушені переселенці зі східних областей почали вирощувати на продаж печериці. Жителька Краматорська, що проживає в хостелі, Ніна Богданова, працює у грибниці, яка займає зараз 15 квадратних метрів площі. Каже, з печериць вже встигли зібрати один врожай. Спочатку землю привозили, міцелії, ми укладывали все это. Ждали, поливали, ждали, когда будут первые плоды. И первый сбор у нас уже прошел. Сейчас будет уже второй сбор урожая. Одна партія печериць проростає у спеціально обладнаному саме для грибів приміщенні із температурою 18-20 градусів та високою вологістю близько 3 тижнів. Вологість працівники так само мусять регулювати. Потім їх треба швидко зрізати, аби не переросли. Орієнтовно з 1 квадратного метра виходить 35 кілограмів грибів. Реалізовують продукцію поки що тільки для місцевих, каже Ніна Богданова. Я, якщо чесно, человек тоже с села, поэтому мне очень нравится в земле. И просто приятно смотреть на то, что ты вырастил, что это плоды твоей работы. Саме приміщення, де проживають вимушені переселенці – будівля колишнього швейного цеху. За кошти благодійних організацій тут зараз роблять ремонт. Деякі кімнати вже обладнали для проживання родин, розповідає адміністраторка хостелу Валентина Гуцалюк. У нас є маса переселенців, які не мають куди повернутися додому, їхні будинки розвалені. І тимчасово вони можуть знаходитися, будуть у нас. У нас є все, душі, туалети, все необхідне для людей. За її словами, в хостелі проживає 28 переселенців з місць, де ведуться бойові дії. Для цього та інших підприємств Луганська обласна військова адміністрація залучає допомогу міжнародних благодійних організацій, аби допомогти освоїтись та працевлаштуватись своїм жителям, каже її представник Андрій Зайцев. Все ж таки, представники переселенців – це не тягар, це можливість для громад, які приймають вимушених переселенців. Ось, і навіть якщо ми звідси поїдемо, то все, що ми тут, так би мовити, наробимо і заробимо для громади, воно все залишиться тут, на благо Хмельниччини. За його словами, в Хмельницькій області зараз проживає 8,5 тисяч вимушених переселенців з Луганщини. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.